Скільки ж вас тут? Таких різних і кайфових, блискучих. І як обрати найкращого, коли всі такі круті? Це має бути хтось особливий. Шоу співають всі. Олю, скажи мені, що ти особисто чекаєш від сьогоднішньої програми? Я хочу почути музику, я хочу побачити шоу, я хочу гарно посміятися. І я бачу, там є таке одне місце, і там щось не вистачає. Якесь таке яскраве туди, клякса повинна туди піти. Родзинка! Там просто Полякова сидить, вона скоро туди піде. Прекрасно. Давайте ще раз оплесками привітаємо Олю Полякову і дуже запросимо дякую. Тебе займати місце серед наших експертів. Дякую. Дякую.